У меня нет дома. Мне будет лучше здесь. Здесь хорошо. Ой, хорошо, так хорошо. Так быстро подажа. Спокойно. Особливо, що йому було так спокійно, блін, тут дві ж, блять, атакували всіх. Прям, блін, кайф. Так, звичайно. Вибив, тримав. Ви загриз. Загриз, леопард. Так, тут десь слон був. Слон, ходи до мене. Погнали. На слоні прикольніше. Противника ніякого немає, я би їм щось роздав тут. Пуздрок. О, там хтось є. А, ні, то наші. То би їм щось на слоні роздав тут. А вон там дві ж є, треба йти помогти. Щось я поможу. Наших б'ють. Сюди. Полетів, блін. Ух ти що. Блін, слона завалили. Прикинь. Курче. Ну, знімлю з нього шкуру, може прийдемо. Капець. По кому ти стріляєш? Диви, біжить шалено, блін. По кому ти стріляєш? Тихо. На стрьомі якесь. Ладно, немає часу. Обідно слона завалили. Далеко зібралися. Давай починемо. Все, їхати можна. Сідай. Ну. На слоні файно кататься. З тими гепардами, леопардами. Лагеря переподготовки. Принудительный труд. Полицейский произвол. Гражданская война. Не раз переживает тяжелые времена. И кто же виноват? Пэйган Мин. Да, не будем этого скрывать. Этого слона трудно не приметить. Да, его имя похоже на название Death Metal группы. А сам он выглядит так, как будто украл костюм Джокера или ограбил какого-нибудь метросексуала. И да, он безумный маньяк Сатапа. Он убил лидера Золотого Пути и пытается уничтожить всех, кто хочет спасти Кират. Но знаете что? Мы все еще ой, тут. Ой, леопарда переехал. И Золотой Путь жив. Я все еще тут. И Чоту тоже. Ну, пока я его не уволю. И мы не остановимся, пока Пейган и его наместники живы. Именно так. Тысячу метров ехать. Что это за какая-то дорога такая? Ой, бля, ясно, тут ці гори об'їжджати, ну, то просто жесть. Юма, Пол, а когда не здохнув, я собираюсь танцювати джигу на їх могилах. Да, прямо на їх могилах, над усилаючими тілами. Джига, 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 чого танцуй? Капець, які тут треба об'їжджати. Якийсь музанчик нормально пішов.
Простите, король мин. Так що я маю тут зробити? Обшукати його чи сфоткати? Не пам'ятаю, обшукати, по-моєму. Так, то треба знищувати. Я слышала, ты около крепости Пола де Блёра. Осторожнее. Пока Пол жив, Варшакут крепкий орешек. Свобода пирата. Но в мире есть столько нежелательных вещей. По мне, так давно нежелательных. Честно говоря, я бы предпочел не срать. И та еда, которую приходится здесь жрать, очень плохо сказывается на пищеварении. А что еще нежелательно? Молодые девушки. Люди, у которых воняет изо рта. Или те, которые везде. Трепят на своих детишках, на которых тоже мне насрать. Чего-то я тоже нахожу нежелательным. Особенно, когда он портит воздух и не желает в этом признаваться. Признайся, что-то зачем отрицать очевидное? Ну ладно. Я предлагаю заменить слово «нежелательное» на другое покороче. Нежить. Да, нежить – это хорошее словцо. Не ассоциация, ничего себе так, ну типа холить, лелеять. Назовем это нежитью. Типа, смотрите, нежить зашла. Держись от нее подальше. Или это нежить. Все, знищу. Ладно, вернемся в паске. Куда? Простите. Сюда. Доехали. Аджай, друг мой, надеюсь, все в порядке. Аджай, у меня друг в гвардии. И шо? Он сказал, что люди Пейгана разыскивают рубин Прабатхана. Кроваво-красный рубин, око просветления. Этот рубин надо вернуть народу. А пока не дадим его украсть. Они продадут его, и мы потеряем дар предков. Вот, я покажу дорогу. Давай, показывай. Намасте. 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 Так, ну що, рухаємося. Рухаємося на завдання. Бля, як же ви замахали? Вот, який же ж класний цей гранатомет. Це просто жесть. Просто вирішує всі питання. Ой, так, то буде місія знову в горах. Ну, треба лізти, лізти, лізти. Йдемо в Гімалаї. Йдемо у Гімалаї.
По-моєму, я знаю ту місію. Це буде, да, це буде, звісно. Жорстко, жорстко. Це буде, звісно, жорстко. Та, там ще є в них сигналка, яку вони можуть... Яку вони можуть... Тихо. Не пали мене. Декс. Вон там того би зняти. Можем тебе заберем. Штука будет. Рубин огромный. Стоит кучу бабок. Теперь тих двох жужиків. По красоті просто. Нафіг цю сигналку треба зламати. З моє все є. Просто по красоті так. А що в нього за зброя? А щось типа як бушмена. Ага. Ну не буду я її брати. Побігаю з пуліком. Бігаю з пуліком. Такс. Там ще одна сигналка є. Тихо, пацики. Тихенечко, не піднімаємо. Не піднімаємо шуму. Так, по-моєму, можна якось міняти стріли. Тільки я не пам'ятаю як. Y, по-моєму, ні? Ні. Не пам'ятаю, як стріли міняти. Ні, ну це просто жах. Не пам'ятаю і все. Будь убий. Так, бачу одного чувака. Там є. Сидить. Просто по красоті. По красоті проходжу. Так. Як же ж стріли міняти? А ну попробуємо подивитися в цьому клавіші. Нема такого, не бачу зовсім, або я десь пропустив. У мене нема тих стріл, але я ж їх купляв, по-моєму. Так, сигналку відключили, рухаємося далі. Рухаємося далі. Тихо, хтось мені палить. Назад, та як я тебе...
Це фіаско. Це фіаско, тут треба вмирати за усім. Це фіаско. Блять, все спочатку. Курче, одна помилка і все спочатку треба. Розібралися. Так, а може би я... Ладно. Розберуся я зараз тут з ними. З цими двома, да? Тихонечко, тихонечко, пацики, ви чо? Ви чо? Спокійно, не треба ніякої тривоги піднімати. Диви, як палить, палить жорстко. Тут здалося барса заманити. Ведмідь? А ведмідь то якого хрена тут? Блін, ну я ведмідь не очікував явно. Я ведмедя явно не очікував. Що зараз попробувати приманити? Тоже ведмідь буде? А ні, вон. Є. Ідеш ти сюди. Так, щось я можу цей виготовити. Сумка з вибухівкою. З важкими боєприпасами.
Так, зараз попробую приманити ще одного. Поки, якщо, як то кажуть, тут є, треба назбирати, щоб собі виготовити. Ще три треба. Лутаємося, лутаємося. Так, ще раз. Лайфхак називається. Як набити шкури. І ще раз. Все. Головне не здохнути. Шкура з амбара. О, блядь, ті зомбари нахер. Так, є. Ноги, блин, ломати і все. З патрики. Патрончики, все забираємо. Так, тут щось є? Нема. Ага, хер тут упустиш, я понял. Треба сюди рухатися. Проникніть в шахту. Так, там снайпер. Охорони тут просто капець. Ну, давай будемо розправлятися. Вон як добре, що є снайперка. Просто чистих мінус 4. Просто по красоті. Такс. Полутаємося. Аптечки є. Взяли трохи патриків. О, щур біжить. Щур побіг. Так, а як тут ліпше, блін, розібратися з ними? А вон того дальнього би в першу чергу. Є. Так, тепер оцього. Чи у цього? Так, той пішов кудись далі, той десь спускається. О, заметушилися пацики. Заметушилися. Так, тут один біля мене є. Я сейчас його найду, чтобы сдох! Или раздолбай, следы небось не замел.
Я не замів? Та ви мене знайти не можете в двох метрах, ви штурпаки, блін. Але ти неудачник просто. Просто пузирьок я знайшов. Огонь не прекращать! Я йду вниз! Опа, чікс. Бля, спалили мене, все. Спалили. Огонь! Телесіга, начат! Ох, почалося. Держать, бандит! Що, все? І це... Це... Все, на що ви здатні, блін? Прийшли тут, блін. Так, ну це ще не все. Зараз, напевно, як я той заберу рубін, от почнеться. Дві шпаріш. Лутаємося. Так, пішов він нахер, вже не хочу лутатися. Та йдемо вперед. Штурмуємо. Хто там, блин, снайпер якийсь чи що? Снайпер все-таки. Так, держать! Блин. Знесли всю бронь мені. Сюди. А, я вже знаю, що тут, блін, буде. Я вже, курче, знаю, що тут буде, блін. Відкриваємо. Поки буде відкривати, зараз буде бігти. Зараз подкрепа тут приїде. Красота. А тепер звідси свалювати треба. Тепер треба звідси свалювати. Бля, як же ж ти... Як же ж ти довго... Перезаряджаєшся, витягуєш той пулік, це просто жестяк. А вони, блін, не промах, метки досить. Так, добре, що вже контрольна точка прийшла. Тут можна якось цю херобору упустити, ні? Оба-на. А оце ні, це хороша снайперка, але я не хочу її брати. Хтось здесь ще є піді мною, бля.
ти здохни, йопарний твій театр, такс. Тікаємо нахер звідси. Ты спас кусочек нашей истории. Намасте. Хирата опять в долгу у тебя. Я вам ваши борги, блин, прощаю. Привет, Аджай! Здоров. Так, тут у нас есть шаленый Лонгин. Давайте до него зайдем. Аджай! Аджай, брат мой! Брат мой! Я как раз думал, что мы должны объединиться. Ты я, промысел Божий, направил тебя ко мне. Благословен Господь, твердыня моя, научающий руки моей битве и персты мои брани. Это псалтирь. А смысл? Солдат всегда верен своему долгу, даже если этот долг привел его в страну безбожников вроде этой. Не плюйся, то на гарно. И наша цель — защищать, убивай. Знаешь, что необходимо для этого? Что? Зубы вставить сначала? Ствол, Аджай! Ствол! Без него не пройти бедствию по морю и не поразить волны морские. Поможешь мне, и Золотой Путь получит свое оружие. Ладно. Славьте, Господа, пелена спала с глаз юнца. Такое дело. Вертолет, доставлявший груз через горы, упал. Возьми этот датчик. Опереди армию, отыщи посылочку. Знов в горы треба йти. Господь наш дарует тебе транспорт. Что скажешь? Аминь. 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 Ну иди. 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 Так, ну, напевно, що зробимо цю місію, виконаємо. І цей, і будемо завершувати, бо скоро виключить світло. Намасте! Лонгин, твой навигатор говорит, что я уже почти пришел туда, куда тебе надо. Отлично, Аджай. Достигнешь места катастрофы осторожней. Армия короля пошлет солдат, чтобы присвоить груз из вертолета. Разбей мерзавцев! Или просто укради груз, как вор в ночи. Такс. Ще би десь бронік роздобути. Добре. Дякую за лайки. Дякую за лайки. Дуже багато натапало. Блін, що він втикнув, що я втикнув. Це я взагалі правильно йду чи ні? Бо щось я нічого не розуміюся. Да, ездок я, конечно, шитой.
Пошук предметів починається автоматично, коли ви знаходитесь в області, де знаходиться об'єкт пошуку. Мигаючий ярче, коли ви переживаєте, звісти ці дзвінці. Тим навігатором туплю. Туплю капець. Ну. Ёлки-палки, хожу як дурачок. Не понял. А пушки где? Хожу, блин, як дурачок. Так, ну є аж три точки. Давай будемо починати з цієї, зліва, направо. Да. И что теперь? И тут мы. Ну что, давайте на выход. Це може розібратися, куди вона мене показує. Тут є якось вилізти чи немає? Наверх треба. Ще вище чи що? Дерьмо!
Довбаний орел. Це сліпий. Що? Тут теж пусто. Лишився останній варіант. Может, хотя бы здесь? Если нет, то я ничего не понимаю. Так, вертаемся назад. Вступати в перестрілки. Треба давати на педалі. О, вертушки, вже все тут. Вертаємося назад скоренько. Посилка доставлена. Распишитесь. Думал, там оружие для золотого пути. Потому и взялся. И как человеком положено однажды умереть, а потом... А потом... Суд.
Тебе лгут, сам знаешь. То, что зовут кругом жизни, на самом деле это жизнь на чужих костях. Ешь или будь съеден. Для животных это выживание. А люди зовут это бизнесом. Это... Бізнес, Аджай. Проклятий бізнес. Ля розвів мене, як пачку юпі на відро води. Меня спасла пуля. В голову. Она убила старого Лунгіна. Страшного чоловіка, ім'я которому було Палач. Эта пуля продырявила мой череп, чтобы пустить свет Божий в моё сознание. Я был крещен в водах Гока Фоллс. Так, а бриллианты? Левит 17.11. Потому что душа тела в крови, ибо кровь сия душу очищает. Это тени былого, что неустанно преследует меня. Каждый бриллиант — грех, совершенный мной. Коих было много. В итоге, что с оружием? Оружие? Будет! Иди! Передай Амичи и Сабалу эту благую весть! Передам. Да, и, кстати, на старой чайной фабрике Де Плёр готовит к отправке большую партию опиума! Что? Опиум? Мерзкий бизнес повсюду. Иди! Скажи им! А как закончишь, навести меня, ибо не пристанен промысел Божий! А я все понял, НТБ. Но ты рассказчик, конечно. Так, він думав нам дати якусь зброю нову. Але, по-моєму, він її не дав. Мудак. Так, тут у нас є завдання золотого шляху. Переміщаємося сюди. Що у нас по навикам є? 4 навики є. Можна щось прокачати. Менше урона від падіння аж 3 коштує. Давай прокачаємо пацівот. Все, що з транспортом зв'язано. Четвертий рівень карми. Залишилось 2 рівні. Це дозволяє бігти безкінечно. Блін. Треба, значить, качати очки карми. Так, спадаємо все нафіг. Так, що я можу купити? Є щось нове зі зброї чи немає? Так, нам дали оцю фігню. Але я її не хочу. Так, з унікального що? А коли нам дезінтегратор відкриють? 6-й рівень карми треба. Ого! Ну, це багато. Це дуже багато. Такс. Продаємо, друзі, і продовжимо вже наступного разу. Всім дякую, хто був присутній.